За останні кілька місяців на очисних спорудах Ужгородського водоканалу вже було кілька аварійних ситуацій. Колони, що тримають лотки з неочищеними стічними водами, руйнувалися на очах. Вийшло з ладу обладнання первинного відстійника. На щастя, це вчасно владнали. Наразі всі відстійники функціонують, а небезпечні колони укріплені бетоном. Однак глобальної проблеми це не вирішує. Ви зараз знаходитеся на самій критичній точці. Це ротенг-відтіснювач, який потребує буквально ремонту, як кажуть, не завтра, а вчора, тому що конструктивні елементи в результаті багаторічної, десятирічної експлуатації і впливу агресивного середовища, і вібрації відповідно, і того всього приходить те, що бетонні конструкції починають руйнуватися. Зупинити я його неможливо, тому що я не маю куди відвести об'єм стічних вод, альтернативне русло, щоб його очистити і щоб забруднена вода не попала в річку Уж. Невідомо, чи найближчим часом ще якась деталь у ланцюгу очищення стічних вод не вийде з ладу. А без очистки вода, що потрапить у річку, може стати причиною екологічної катастрофи для всього Дунайського басейну. На очисні споруди поступає вода із всіх підприємств міста Ужгорода, як із житлових кварталів, так і з лікарень. Онкодиспансер, тубдиспансер, все, тут буквально все сюди. І ще одна проблема, чому важко справлятися нам з вказаним об'ємом робіт, по причині загальносповної каналізації. Тобто каналізація повинна бути, була б розділена на два питання. Господарчо-фекальна і ливнєва, то, що коли падають дощі. Вважаючи на те, що практично ливнєва не працює, то залежить не від нас, дуже малі об'єми, практично у нас змішується все, і нам доводиться очищати даремно просто дощові води. Більш ніж 40 років очисні споруди працюють без капітального ремонту. До того ж, будувалися вони з розрахунку на 70-75 тисяч населення і, відповідно, 50 метрів кубічних стоків за добу. За даними Держстату, станом на липень 2019 року населення Ужгорода – 115 тисяч осіб. А критичності ситуації додає й те, що через дощі чи танення снігу об'єм стічних вод зростає і перевищує 80 метрів кубічних на добу. Мы худо-бедно влазим в нормы, но оно вот завтра, ну, выйдет из строя. Где вы были, спросят, где вы бы были. Только строительство новой насосной, то есть очистные сооружения канализации, современной технологии, обеззараживание стоков будет ультрафиолетом. Обработка осадка с применением флокулянтов. То есть, ну это сейчас этого нет у нас. Сегодня, завтра. Но оттягивать не надо. Это уже крик души. Верьте мне. Потом уже ничего и не сделаешь. Необхідна сума – близько 19 мільйонів євро. Обладнання, яке використовують на Ужгородській станції, вже не випускають. Тому навіть часткова його заміна і реконструкція очисних споруд може обійтися в рази більше повного оновлення. Для будівництва нової лінії вже розроблені проекти. В Україні є фахівці, що здатні це забезпечити. Затримка у фінансуванні. Своїми силами водоканал не знайде потрібну суму. Виходом є пошук інвесторів і допомога міської влади. На сьогоднішній день і даним бюджетом, який є закладений на 2019 рік, на превеликий жаль, ми водоканалу виділяємо тільки суто в аварійному випадку відповідне фінансування. Інвестиційна робота проводиться, шукаються інвестори, але ви маєте розуміти, що кошти в рамках 20 мільйонів євро, не кожен інвестор має можливість їх вкласти, і відповідно він хоче бачити якийсь зиск з цього. У міськраді зазначили, що формуючи бюджет на наступний рік, включать туди фінансову допомогу на очисні споруди водоканалу. Якою буде ця сума, наразі сказати не готові, однак повністю покрити витрати можливості не буде.